Доброго ранку. Сьогодні 21 вересня, 7:30. Час новини на нашому телеканалі. У студії працює Віталій Аністратенко. 22 особи проживають нині у Черкаському обласному гуртожитку для сиріт. Потрапили до нього після закінчення інтернатних закладів та училищ. Існує заклад 6 років. За цей час тут отримали дах 50 осіб. У новому домі хлопці та дівчата вчаться жити у суспільстві. За словами керівника закладу, кожен третій мешканець гуртожитку не володіє необхідними навичками самостійного життя. Подробиці у наступному матеріалі. Починається день у гуртожитку Ярослава Грицина. Йому 23 роки, останні три з яких він мешкає тут. Я сюди прийшов, теж нічого не вмів, нічого, ну, не варити, не, взагалі не жарити, нічого. Ну і навчились ми тут в гуртожитку, соціальний педагог нас навчив. І так ми навчилися. Як каже Ярослав, спочатку у цьому навчанні було складно. А варити там борщі, супи, там, тобто, ну, таке, то гречку варити. Тут дуже важко. А так навчились, тепер легко, варимо нормально. Деякі блюда, ну, там в інтернеті ну, вичитуємо блюда теж. Пробуємо варити, все виходить. Тобто, в мене найкраще виходить готувати жульєн. Цього року Ярослав має залишити гуртожиток. Заклад передбачений для дітей-сиріт та позбавлених батьківського опікування віком від 15 до 23 років. Нині хлопець шукає роботу. Я, в принципі, їздив і в Київ, і це. Там теж робив, і в хостелі жив. Тут можна знайти багато варіантів. Поки що він працює комплексним працівником у своєму гуртожитку. Плитку, яку поклали тут, відремонтували. Це все зробив Ярослав. Тут плитки не було, були голі стіни. Але ми живемо тут і для себе це робимо, щоб нам було тут зручно і комфортно. За словами соціального педагога закладу Наталії Каршиної, яка працює тут 6 років, більшість дітей, які потрапляють у гуртожиток, не вміють елементарного. Вони не вміють ні доглядати за собою, вони не вміють елементарних речей, яких ми своїх дітей щодня навчаємо. І ми вважаємо, що це от щось таке, чому не треба вже вчити дорослих таких 18-річних, 20-річних. Є такі випадки, коли взагалі приходять до нас діти наші, в яких взагалі немає засобів до існування. 19-річна Галина Линник у гуртожиток потрапила із залізничного вокзалу. В липні 17-го року до нас привезли Линник Галину, це наша теж вихованка, яка взагалі без засобів до існування. Вона 3-4 тижні до цього, ну, скажімо так, бомжувала під вокзалом. Дуже важко було їй групу інвалідності оформити. Це була епопея річної такої тривалості. Я через один случай попала на вокзал, потім з вокзалу мене привезли сюди. Зрозуміло. Якби тебе сюди не привезли, що було, ти уявляєш? Так, я уявляю. У новому домі дівчині, за її словами, комфортно. А ввечері ще читаю книжку. А яку саме? Іван Франко. Скільки ти вже прочитала? Та мало. Сторінок 5. А до Івана Франка що ти читала? Тараса Шевченка. Нині у гуртожитку живуть 16 хлопців та 6 дівчат. Наймолодшому 17, найстаршому 23 роки. Працівники закладу допомагають їм знайти роботу та соціалізуватися у суспільстві. Приходять вони, звісно, в стані. Приходять вони такими, що ніхто нічого не вміє. Вони не знають, як прати, як бюджет свій скласти. От він йде в магазин у нас, я покажу ось чеки. Вони беруть гроші, ми з ними рахуємо, що йому треба купити, хліб, воду, на прожиток. Вони ж за свій рахунок живуть. Вони мені приносять чеки, ми з ними обговорюємо, скільки вони повинні здачі отримати, скільки потратити. Це для людей, якби навчання до самостійного життя. Тут все є, тут нічого не потрібно, ні за що не платиш. Просто треба виконувати обов'язки, які є, як і в кожному гуртожитку, так і тут же ж вони є. Їх потрібно просто виконувати, і все буде добре. Мирослава Станкевич, Сергій Єфімов. Новини. Чому ці діти після закінчення інтернатних закладів та училищ не пристосовані до життя, журналісти Суспільного ще будуть з'ясовувати. А на цьому це вся інформація. Наступний випуск новин о 8:00. Гарного ранку.